Податки для українців зростуть. Усе через військовий збір, який планує збільшити з 1,5% до 5%. Відповідні зміни передбачені урядовим законопроектом, який підтримали у профільному комітеті Верховної Ради. Про податкові зміни буду говорити з Дмитром Наталухою, народним депутатом, головою парламентського комітету з питань економічного розвитку. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, дякую дуже. Отже, на комітеті погоджено збільшення військового збору до 5%. Розтлумачте нам, що це означає для українців, тобто вони почнуть отримувати меншу зарплату, чи все ж таки цей тягар покладено буде на роботодавця, який змушений буде збільшувати виплати. І от яку загальну суму податків у відсотках забиратимуть із зарплат українців у разі ухвалення закону? Дякую дуже. Ну, дивіться, тут варто сказати, що збільшення податків під час війни, на жаль, це достатньо очікуваний крок. Він відбувається не лише в Україні. Ми буквально місяць назад чомусь пропустили новину, що так само збільшила податки радикально Росія. І це було найбільше збільшення податків в історії так само Росії. Звісно, що війна не фінансується виключно за рахунок податків, війна фінансується так само і державною емісією, але за рахунок податків ми робимо перші кроки, які не сильно битимуть по ціні, по курсу і по інфляції. Тому було прийнято таке рішення, зокрема, зараз. Так, справді, збільшується військовий збір з 1,5% до 5%. Звісно, що справа буде за роботодавцем сплачувати з зарплат своїх працівників відповідний військовий збір. Для ФОПу ті, які мінімальний платіжники єдиного податку першої, другої, четвертої групи, там буде 10% з розрахунку однієї мінімальної заробітної плати на місяць. Це те, що ФОП буде платити самостійно. І, звісно, для третьої групи і ФОПу, і юридичних осіб там буде 1% від доходу для відповідних платників податків. За рахунок цього очікується збільшення доходів до бюджету десь на 135 мільярдів гривень за рік. Відповідно, ці гроші дозволять нам, звісно, спрямувати їх на сили оборони, на забезпечення, на доукомплектування, на тренування новомобілізованих військових. Це майже трохи менше третини, я так розумію, від потрібної суми 500 мільярдів. Але хочу уточнити, от Сполучені Штати заохочують уряд збільшувати прибутки насамперед шляхом реформування митниці, боротьби із сірими ринками, а не збільшенням податкового навантаження на пересічних громадян. Чому так кажу? Тому що ще місяць тому про це говорила спецпредставниця США з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Тож, а що буде робитися в цьому напрямку? І на які швидкі результати можна сподіватися? Абсолютно справедливо, це не єдиний крок додатково до того, що збільшується військовий збір. Так само встановлюється ставка податку на прибуток тих самих банків, для прикладу, за три квартали 2024 року це 50%, і так само збільшується податок на прибуток у фінансових компаній до 25%. Тому мова йде не лише про звичайних громадян, мова йде і про ті бізнеси і підприємства, які за ці часи отримували надприбутки під час війни. І тому, ну, абсолютно справедливо, там так само буде збільшений відповідний податковий тягар. Щодо реформи митниці, щодо детінізації, наприклад, тих самих там обліку підакцизних товарів, це абсолютно справедливі пропозиції. Уряд працює наразі в цьому напрямку. Я думаю, що навіть до кінця четвертого кварталу цього року ми вже побачимо. Пане Дмитре, обірвався зв'язок. Спробують наші інженери налагодити цей дзвінок і повернути гостя в ефір. А поки що це був Дмитро Наталуха, народний депутат, голова парламентського комітету з питань економічного розвитку. Сподіваюсь, ми до цієї теми податків повернемося.